по моєму округу, це по вулиці Чорновола 10, Чорновола 14. Там є добудова нашого ліцею, і я знаю, що адміністрація, коли там працював Віктор Васильович, робила проєкт по реалізації добудови цього закладу. Я прошу вас дати доручення в апараті міської ради, відповідному заступнику, чи кому ви там будете вважати за потрібним, щоб вивчити це питання, підняти ці всі документи і продовжити, або ми добудовуємо, або ми щось робимо з тим проплавами, тому що там жахіття вже робиться дуже довго. Дякую, Максим Михайлович. Я мав розмову із директором ліцею, ми знаємо про це і подане наш проект на будівництво першої черги. Я не можу зараз сказати, наскільки він пройде, не пройде, буде розпущений від дібрати чи не буде, але ми робимо кроки обов'язково.